Тобто, що влада має бути підзвітна за силу і за гроші. Ви бачили, які там клоуни сидять? Але це ті клоуни, яких ми вибрали туди. Це такий, насправді, дуже дитячий підхід до організації держави. Кожен раз під час президентських виборів вони борються за свій перст. А з чим же ж президент займатися буде? Доброго дня, мене звати Оксана Сироїд, і на цьому каналі ми, як завжди, говоримо про те, що далі, говоримо про позитив. І сьогодні у мене в гостях Степан Брико, адвокаційний менеджер фондації Де Юре. Степане, вітаю. Добрий день. Ми пропрацювали разом в парламенті. Ти обіймав посаду головного юриста фракції і очолював Центр нормопроєктування. Після цього пішов до громадської організації. Пауза така дозволяє переоцінити те, що було, поглянути на це збоку. Це як плавець, який пірнає на 4,5 роки і потім мусить винирнути, щоб вдихнути трохи повітря. Ми з тобою також мали цікавий досвід вже під завершення каденції парламентської підготувати законопроект про президента. Тоді це було так цікаво, тому що з одного боку якби з'явився цей момент, хотілося використати його для того, щоб врегулювати певні речі. Ми добре пам'ятаємо, що ми прожили, коли почалися страшні атаки інформаційні. Атаки стосувалися того, що от хочуть президента позбавити повноважень, хоча це було не так. Але що було також феноменально для мене, я це пізніше зрозуміла, що масована атака і агресія йшла з боку російських ботів. І мені здається, що це також не дивно. І от давай трошки про це поміркуємо. Перше, чому в принципі врегулювання інституту президента є важливим? Якщо це президент, його ж не можна до нього доторкатися і якось ставити його в законні рамки. Можна чи не можна, і треба чи не треба? І можна, і треба. І історія показує, що з часом ті суспільства, які розвивалися, вони ставили в рамки своїх володарів, правителів. Так. І, власне, тільки тоді, коли ці правителі були поставлені в рамки, суспільства почали розвиватися, свободи почали з'являтися, способи їх захисту. Перші обмеження – це були обмеження королів. Королівська влада ж була ніби не обмежена спочатку, а потім потрохи вони обмежувалися. І, власне, ми тепер бачимо монархів, які практично не мають жодних повноважень і не впливають на ухвалення рішень в найважливіших державах. Ми там досі перебуваємо, частина суспільства в такому переконанні, це ж, він же цар, хто ж його посадить. І саме тому демократичні суспільства придумали систему стримування противаг, поділ влад, парламент, який контролює виконавчу владу, щоб вона не була свавільною. Уряд, де рішення також ухвалюються колегіально, але не всі. Тобто ці інструменти, вони давно придумані, вони навіть в нас прописані в Конституції, може десь недолуго, але вони є. І ми маємо навчитися ними користуватися. Наші опоненти нам скажуть, там прописані повноваження в Конституції. Що вам ще, яких законів вам ще не вистачає? Тут проблема в тому, що Конституція наша, вона ж теж писалася в певному політичному контексті з сильним президентом. Свавільним. І ми прекрасно знаємо, що навіть ухвалення Конституції відбувалося всупереч бажанню президента. Тобто там президент дуже сильний. І найбільша його сила в тому, що він фактично, ніхто не може йому нічого зробити. Якщо завтра президент, незалежно від прізвища, застрелить людину на вулиці, з юридичної точки зору практично все так написано, що йому нічого неможливо зробити.
Ну, очевидно, що здоровий глузд каже, що так не має бути. Це такий, насправді, дуже дитячий підхід до організації держави, коли є одна людина, яка має все вирішувати. Але я собі уявляю, от часом людину, яка заходить в цей кабінет і розуміє, що все суспільство очікує від нього чи від неї неймовірних успіхів, а ти не можеш осягнути, як одна людина, всіх цих сфер і всіх цих ниточок, які прив'язані до цього крісла. І навіть людина з найбільшими бажаннями, щирими, якісно впроваджувати якісь реформи чи якусь державну політику, вона не може осягнути всю цю сферу. І якщо в медіа весь час тиражується таке Очікування. світогляд, відповідно до якого є якийсь батько-президент, який пригорне до грудей, включить тобі теплу воду в хаті і підмете під під'їздом, то мені дуже важко якось уявити, що людина, яка це чує і сприймає, що в неї буде запит на те, щоб якось реформувати цей інститут. Ну, обіцяють, то хай виконують. Ніхто за язик не тягнув. А ми люди прості. Проголосували, свою справу зробили. Хоча, якщо подивитися соціологічні дослідження, буквально недавно я дивився, яке проводило Центр спільних дій, більше 20% опитаних вважають, що потрібно в президента забирати повноваження, і президент є джерелом якихось свавільних рішень. Здавалось би, 20% – це не так багато, але насправді це дуже багато. Це вже багато. Їх ще недавно було набагато менше. Те, що немає аналогічного запиту зі сторони політичного класу і бізнес-еліт, це означає, що вони теж не розуміють, як би мала бути організована державна влада. Я підозрюю, що це насправді ми еволюційно якось маємо вийти на оце розуміння і на те, що нам потрібно трохи інститут президента унормувати і взагалі оцю систему стримувань і противаг трошки привести у такий більш робочий механізм. Поки в нас є оця неврегульованість, поки в нас є оцей перстень, як з володаря перснів, в якому є забагато влади, сконцентрована надзвичайна влада, кожен захоче цей перстень схопити і робити з ним все, що хочеш, тому що власне, вони і борються, всі олігархи і борються кожен раз під час президентських виборів вони борються за свій перстень. Абсолютно. Наша спроба з законопроектом про президента була в тому, щоб, знаючи ці всі огріхи Конституції, все-таки в якийсь спосіб, який відповідає духу Конституції, запропонувати хоча б мінімальні інструменти стримування президента від порушення закону, від свавілля. Треба визнати, що за роки існування цього інституту і президенти понатягували на себе повноваження, яких у них немає. Навіть в Конституції. Взагалі, так. Тому що Конституція каже тільки те, що в Конституції написано, більш нічого. Скільки ми тоді нарахували законів, які були? Здається, більше 100. Я вже не пам'ятаю, але це було дуже багато. Причому починаючи від якихось законів про енергетику, тобто там впливових таких сфер, до іригації, таких, знаєте, ледь не указами президента мають встановлювати стандарти там, не знаю. Орошування, так. Я недавно згадував про те, що в нас була спроба в якомусь році президента Кучми трошки поміняти цю систему. В 2004-му, коли... Так, коли він планував іти вже з посади президента, чи був змушений йти. Він хотів змінити систему, щоб забрати в президента повноваження, віддати прем'єр-міністру. І тоді це не вдалося, власне, через те, що парламент трохи стримував президентські апетити. І я собі ставив таке запитання, а що би було, якби, наприклад, тоді вдалося трохи поміняти, змінити оце місце президента в нашій системі стримування противаг? Можливо, хоча наміри в президента були нечисті, але, можливо, це би дало якийсь нам поштовх на інший розвиток. І я все-таки дійшов до того, що все одно це би було нав'язування зверху. Мабуть, люди мають самі зрозуміти, що їм потрібно. Забрати. Якщо в них немає запиту на те, щоб влада була підзвітна, на те, щоб
не було можливості її узурпувати і спрямувати проти людей, то воно би й не працювало. Тому маємо цей запит формувати. То що влада має бути підзвітна за силу і за гроші, тому що це головне, чим користується влада, так і президент. Президент має, люди мало про це задумуються, але президент він сконцентрував практично всю силу, майже всі силові відомства підпорядковані президенту одноосібно, і так само левова частка грошей підпорядкована президенту, так само, наприклад, як весь силовий бюджет. А це є силовий бюджет. Це в нас 6-та частина всіх видатків з державного бюджету. Вони підконтрольні фактично одноосібно президенту через Раду нацбезпеки і оборони. Тобто, ми не кажемо звітувати за іригацію. Тобто, ми не просимо президента звітувати про те, як він орошує землі українські, так, але ми хочемо знати, як витрачаються ті кошти, за які він відповідає, і як використовується та сила, за яку він відповідає. Питання того, чи взагалі має президент Абсолютно. займатися коштами і займатися, не знаю, Службою безпеки. Нас кажуть Верховний Головнокомандувач. Але от ми, коли з вами працювали над законопроектом, ми ж самі почали вивчати, а що це означає, звідки взагалі це поняття виникло. І Верховний Головнокомандувач, він є Верховним Головнокомандувачем, коли війна починає. І це означає, що він йде попереду війська. Так. А коли мирний час. Приймати паради – це не означає бути Верховним Головнокомандувачем. Треба розуміти, що президент, власне, це є символ держави, і він має, власне, займатися оцим образом держави, а не керувати кожним районом чи кожним селом. Цим має займатися адміністрація, тобто уряд, який має контролюватися парламентом. Поки в нас оцього розуміння не буде, це теж, мабуть, такий пострадянський, і постколоніальний такий підхід, що а з чим же ж президент займатися буде? Що ж ми його так зневажимо? Якщо ми заберемо в нього СБУ, Генеральну прокуратуру. Але якщо президент є авторитетним, якщо є суспільна повага до нього, йому не треба мати повноважень для того, щоб впливати на суспільство і на владу. Слово, наприклад, президента сказане, до нього доведеться дослухатися, якщо він має суспільну підтримку, якщо в нього є дійсно вага в суспільстві. А це зовсім інший рівень управління. Це вже не видав указ, і всі мають дрожати і виконувати, а це фактично... Балансування. Власне, через президента формується повага і довіра до всіх інших державних інституцій. Та кого там поважати? Чесні люди у владу не йдуть. Тьфу! Всі однакові. Президент не має бути в цьому трикутнику влади судова, виконавча, законодавча. Тому що ці три влади, вони завжди між собою, особливо виконавча, законодавча, вони будуть конфліктувати, бо вони себе один одного стримують. Для цього вони й придумані. Президент має бути поза цим процесом. Він має, коли, наприклад, ці доходять вже влади до якогось резонансу, сказати: стоп, хлопці, підніміться над процесом, подивіться, до чого ми дійшли, давайте жити дружно по-іншому. Ми не можемо не зачепити парламент, тому що парламент у цьому, скажімо, балансуванні і вираженні бажання збалансувати, він відіграє критичну роль. До парламенту мені здавалося, що коли виступають частина народних депутатів і з трибуни кричать самі про себе, насправді, про інших депутатів і про себе в тому числі, що це все негідники тут, оце всі злодії, негідники, корупціонери тут сидять. Я спочатку думала, що вони не усвідомлюють, що вони роблять. І коли вже я потрапила в парламент, я зрозуміла, що частина людей цих свідомо працює на знецінення ролі парламенту. Тобто, щоб, не дай Бог, люди не отримали довіри до парламенту. Тобто, щоб люди не мали довіри до депутатів і до парламенту. І це такий цікавий дизайн. Для мене це було таке відкриття, що наскільки це все усвідомлено відбувається. Якщо людям комфортно з таким депутатом, значить вони на нього заслуговують. Чому вони так працювали над зневаженням цього парламенту? Хороше запитання.
У нас насправді парламент, теж за останніми соціологічними опитуваннями, це є орган, до якого є найменше довіри і поваги. Я думаю, що це пов'язано з тим, по-перше, що цей орган є найбільш публічним у цих відносинах, тому що уряд – це у всіх державах закрита така інституція. Президент в Україні тим більше, тобто Раз за рік прес-конференції та й на тому кінець. А парламент – це коли є сесія, це кожних кілька тижнів, це години, сварок, криків. Тобто є природна складова, чому до парламенту може бути таке ставлення. Але дійсно використовують парламент як громовідвід. Вони ухвалюють погані рішення, вони винні в тому, що, не знаю, там, ваше життя погане. Тому що це такий ЦАП відбувайло. Там є 450 людей. Ти не можеш когось конкретно взяти за шкірку і сказати, він винен. Ні, це парламент. А що ти з нього візьмеш? Ви бачили, які там клоуни сидять? Але це ті клоуни, яких ми вибрали туди. І чому важливо поважати? От люди дуже часто взагалі не усвідомлюють, по-перше, залежності між своїм голосом і якістю роботи парламенту. Тут немає ще відчуття цієї залежності. Ми ще повинні дійти до усвідомлення, чому важливо поважати парламент. Є багато складових, але, по-перше, як на мене, депутати часто втрачають контакт з людьми. Дехто й не має бажання. Ті люди, які туди йдуть просто відсидітися або свої інтереси особисті переслідувати. А навіть ті люди, які щиро хочуть виконувати цю функцію, вони потрапляють в цю атмосферу гонки. Знаєте, коли биків женуть на кориді, і ти навіть, напевно, не маєш можливості якось підняти голову вище і подумати... А куди я біжу? Так. І коли ти знаходишся в цьому постійному стресі, очевидно, що зустріч з виборцями це не є перша твоя думка. І зустрічі з виборцями, як ви це точно знаєте, це не є легка робота. Це, як, можна сказати, робота групової психотерапії дуже часто. Тому що люди приходять... Або індивідуально. Або індивідуально. Люди приходять, вони свої жалі висловлюють, а ти, як їхній представник, маєш подумати, як їм допомогти, десь можеш, десь не можеш. І це складно. І якщо в нас в парламенті переважна більшість людей взагалі не усвідомлюють, а яке завдання парламенту? Що насправді парламент – це не просто приймати закони. Парламент – це представляти інтереси людей. І це в нас чомусь так зведено, що парламент приймає закони. От як якийсь станок. Закони має готувати уряд, бо він знає, на що є гроші, на що немає грошей, де є проблеми, де нема проблем. А парламент має, депутат в парламенті, він має подивитися на цей закон чи на це рішення і сказати, а воно відповідає тому, що мене люди просили тут ухвалювати чи не ухвалювати, чи не відповідає. Він не має знати там, не знаю, мати якоїсь надзвичайної освіти, аналізувати всі законопроекти. Він фактично, єдине його завдання – це представляти інтереси людей, перевіряти, чи уряд, чи президент не ухвалює чогось, що суперечить інтересам людей. І оскільки в нас часто парламентарі цього не розуміють, вони не розуміють, власне, важливості цього постійного зв'язку з людьми. І оскільки цього зв'язку немає, люди не розуміють, для чого ті депутати там сидять. Таке замкнене коло. Замкнене коло. Дуже часто говориться, що це через те, що наша виборча система не зберігає цього контакту, і тому треба, наприклад, щоб була мажоритарна, щоб були округи, щоб люди не виходили з округів. От це не від виборчої системи залежить, це залежить від того, чи люди розуміють, для чого існує парламент, і чи парламентарі розуміють, для чого вони туди йдуть. Виборчу систему, як би ми не змінювали, от, наприклад, це ж зараз змішана виборча система. Власне, реформа децентралізації, там, де є сильні громади, там, де є лідери. Найкращий тренажер. Дякую сердечно. Сьогодні з нами був Степан Берко. Ми, як завжди, говорили про позитив. Цього разу про те, як ми будуємо і покращуємо державні інституції в Україні. Якщо ви хочете дізнатися багато цікавого, я би сказала, несподівано цікавого про формування і природу наших інституцій, приєднуйтеся, подобайте. Дякую вам за те, що ви з нами.